Більша частина новорічних та різдвяних свят позаду, і тому біля сміттєвих контейнерів вже можна побачити новорічні деревця. В цей час власників колючих вже мало турбує їх подальша доля, але якщо ви хочете, щоб ваше деревце стало в нагоді та принесло не лише естетичне задоволення, а й користь, комунальники наголошують на правилах правильної утилізації. Ялинки зараз починається такий період, що їх починають викидати. Викидають мешканці по-різному. Одна прохання до мешканців не викидати їх з балконів, тому що це небезпечно. Трапляються такі випадки, що з балкона летять ялинки. По-друге, ялинки не викидати сміттєві баки, тому що ми, наші робітники комплексного прибирання, вони кожен день контролюють, вони їх зносять в спеціально визначене місце, де потім по мірі їх накопичення ми їх вивозимо. Деякі на смітник, ті, які сильно забруднені новорічними прикрасами, а які ялинки чисті, то ми їх відвозимо в наш парк Олександрія, там є зоопарк. Не існує чіткого визначення, коли слід прибирати ялинки. Віряни впевнені, що це потрібно зробити до водохреща. За давніми традиціями наших предків вважалося, що очистити будинок від будь-якого натяку на новорічні свята слід до 19 січня та зробити генеральне прибирання. Але в будь-якому випадку комунальники просять власників зрубаних новорічних ялинок перед тим, як їх викидати, подбати про те, щоб її хвоя не встиляла шлях від квартири до сміттєвих баків. Прохання до мешканців, якщо перед тим, як ви викидаєте ялиночку, будь ласка, зверніть увагу, якщо вона геть сильно сипеться, будь ласка, її в якийсь целофановий пакет, тому що наші дівчата зранку кожен день прибирають, і приходиш в другій половині дня, а сходові клітини всипані зеленими відходами від ялинки. Тобто давайте поважати працю нашу. Так як в нашому місті не існує пунктів переробки ялинок, то доставка їх для корму тваринам чи не єдиний гуманний спосіб утилізації. Зараз, після Нового року, нам привозять із усього міста ялинки. Ті, які не продалися, ті, які у людей у квартирах стояли, у кімнатах. Кожного року ЖЕК на машину собирають ті ялинки, які виносять із квартир, собирають і теж привозять до нас у зоопарк. Якщо ви самі схочете приїхати і привезти ялинку свою, то можете взяти діток, внуків, привезти і із своїх рук покормити наших тваринок. Якщо ж ви хочете на власні очі побачити, куди помандрує ваше новорічне деревце, ви можете доставити її в музей самі. Та зробите не лише добру справу, а й отримаєте безліч позитивних емоцій. Наші тварини дуже люблять ласувати ними, тому що у ялинках і соснах дуже багато вітамін. Це все збагачує їхній організм, особливо взимку. Ялинки можна привозити тільки ялинка, якщо вона не бризана різними, там у квартирах бризають для запаху, дезодорантами різними. Таке тваринам не можна, тому що там хімічні вещества. Це, так би мовити, яд для тварин. Ялинка повинна бути обібрана від дощику, від ігрушок, чистенька. В останні роки відмічається тенденція спаду попиту на зрубані ялинки для прикрашання оселі. Але незалежно від того, жива ялинка стоїть чи штучна, медики не рекомендують довго тримати такого роду пилозбірник вдома. На думку лікарів, а саме педіатрів, ялинка не повинна стояти більше 3 тижнів. Особливо це стосується приміщень, де живуть маленькі діти або алергіки. Ольга Кривобок, Максим Курков, Ігор Швець. Новини телеканал «Крокус».